У Харківській області триває інженерно-технічне облаштування українського кордону. Підрядники будують рокадні дороги для патрулювання та швидкого реагування прикордонників і встановлюють інженерні споруди. Харківська область є лідером з реалізації проєкту «Стіна». Тут кордон облаштований на 90%. Усі роботи прикордонники обіцяють завершити до кінця року. От вони, самі тут от, ну, зубчики ті острі, дуже острі. Цей колючий дріт може зупинити людину та навіть мікровантажівку. Без спеціальних інструментів прибрати з дороги його зуб спіральний бар'єр неможливо. Робітники, які облаштовують український кордон, відчувають на собі гостроту дроту. Спеціальні цупкі рукавички міняють що 2 дні. Встановлюють дріт на відкритих ділянках, де може статися порушення кордону. Вкладають у кілька рядів. Розматуємо кольцо на 20 метрів. Ну, потім акуратненько переносимо і в ряд ложимо. А це вже інша ділянка кордону поблизу села Борисівка. Тут підрядники працюють над облаштуванням рокадної дороги. Вона необхідна для автопатрулювання та швидкого реагування. Облаштовувати кордон за проєктом «Стіна» на території відділу прикордонної служби «Веселе» будівельники почали у квітні. Нині працюють на 4 майданчиках уздовж 20 кілометрів межі з Російською Федерацією. Ми вже, можна сказати, 15 кілометрів дороги зробили, ягази у нас 2 кілометри, і яри, труби у нас теж майже 100% вложені вже. Після облаштування рокадних доріг на найбільш уразливих ділянках поблизу населених пунктів встановлять металевий паркан, а також системи відеоконтролю, а саме 6 мультисенсорних камер. Це комбінована система, яка в себе містить камеру видимого спектру та тепловізор. Дозволяє за рахунок тепловізора, дозволяє вести спостереження також вночі. Відстань виявлення людини цією системою до 3 кілометрів. Автотранспортного засобу до 7 кілометрів. Харківщина нині лідирує з облаштування та укріплення кордону за проєктом «Стіна». Нам вдалося обладнати більше 30 кілометрів протитранспортного рову, майже 20 кілометрів рокадної дороги, 7 переходів через складні нестандартні ділянки. Крім того, було закуплено 5 систем відеоспостереження, які в подальшому перекриють 100% ділянки кордону з Російською Федерацією по Харківській області. Такі роботи планують завершити вже цієї осені, кажуть у прикордонній службі, але за умови повного державного фінансування. Оксана Нечепаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.